13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Підвищення показника хімічного споживання кисню виявили працівники Держекоінспекції в Хмельницькій області під час інструментально-лабораторних досліджень проб води у ставку у селищі міського типу Наркевичі. Про це повідомив начальник відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції в Хмельницькій області Олег Ліщук. Нагадаю, 22 жовтня працівники Нарковецького цукрового заводу Віктор Лисоконь та Віктор Бобін побачили на ставку сиві плями з неприємним запахом. Згодом біля берега знайшли мертвого 40-сантиметрового сома. Вони звернулися до екологічної інспекції з заявою про забруднення водойми. За результатами даних досліджень виявлено у водоймі підвищення такого показника, як хімічне споживання кисню. Це свідчить про те, що органічні речовини потрапили в воду, ймовірно, це якраз цукор, який якимось чином через аварію на підприємстві потрапив у воду. На той час, 27 жовтня, ситуація на водоймі була така, що з технічної водойми цукрового заводу переливу у річку Мшанець нижче по течії не було, тому нами було відібрано проби як у місці, де сталася подія, так і нижче по течії. Нижче по течії ніяких змін природного стану вод на той час не виявлено. З 8 листопада розпочнеться голосування за проекти від громадськості в рамках бюджету участі. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, на комісії у Хмельницькій міській раді зі 102 поданих проєктів відібрали 28. Взагалі, сама програма «Бюджет участі» передбачає залучення громадськості до розподілу частини бюджетних коштів в ті сфери життєдіяльності міста, де громада бачить найбільш такі проблемні питання або можливості розвитку. Тому ми в цьому році виділили 2 мільйони гривень з міського бюджету для того, щоб дійсно впровадити такі проекти у життя. За словами Оксани Новодон, обмеження на реалізацію одного проекту становить 150 тисяч гривень. Цьогоріч відбулись певні зміни щодо умов подання проектів. У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проєкту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проєкту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширило можливості реалізації проєктів. І так, зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Більше про цьогорічні проєкти розповість моя колега Вікторія Зелінська у наступному випуску новин о 17:00. 200 тисяч гривень планують виділити на ремонт залізних фігур авторства Миколи Мазура у 2019 році. Роботи проводитимуть в автомістечку, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Нагадаю, нині у парку завершується поточний ремонт залізної конструкції «Космодром», з якої розпочали реставрацію залізних фігур, створених Миколою Мазуром. На наступний рік плануємо, закладаємо 200 тисяч гривень на поточний ремонт фігур автопарк, а також парку Чекмана. Сподіваюся, що також до осені 2019 року вони будуть зроблені. Ну і вже на подальші роки будемо переходити вже інші парки, я думаю, в парку Шевченка. Також не залишимо без уваги. Варто відзначити, що ті фігури, які були в парку Чекмана, були найгірші, відповідно, із них і починаємо. Лабіринт значень представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це виставка київського художника, почесного академіка Національної академії мистецтв України Олександра Дубовика. У Хмельницькому художник представив 38 картин. На відкритті виставки «Лабіринт значень» побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому обласному музеї презентував свою виставку київський художник Олександр Дубовик. Це його лабіринт значень. Тут представлено понад 38 полотен, об'єднаних одним лейтмотивом. Одна з головних таких знахідок художника, що він знайшов свій знак. Знак, який присутній от на всіх роботах, це якби прорив, вічність.
перший план, другий план, третій план, тому що всі його картини, всі його роботи – це надзвичайно глибокі, складні сюжети. І для їх осягнення треба постійно з'ясовувати, думати, щоб якесь таке проникнення було. Це головна ідея моєї виставки, взагалі творчості. Це моє відкриття. Що таке білий букет? Це єдність. Це символ цілісності. Це символ українського духу. Це символ взагалі духу людського. Оце ідея Дао, ідея цілісності. І я навіть вважаю, що це може бути ідеєю українського духу. Хмельницький художник Михайло Андрійчук з творчістю Олександра Дубовка познайомився на відкритті його виставки. Каже, його картини змушують замислитись. Його представлені роботи мене цікавлять тим, що в них є показана винахідливість автора і композиції дещо несподівані, оригінальні. І глядач, в тому числі і я, маю прочитувати ці композиції. Такої ж думки і відвідувачка виставки Анжела Махмутова. Зміст, який завуальований, який прихований, але який разом з тим і зовні. Дуже цікаво розмірковувати біля кожної картини, можна простояти з думками. Свої картини Олександр Дубовик у Хмельницькому експонує вперше, каже директор Хмельницького обласного музею Ольга Долінська. Вперше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Виставка картин «Лабіринт значень» триватиме у Хмельницькому обласному художньому музеї до 30 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Хода пам'яті за загиблими військовослужбовцями відбудеться цієї суботи. Про це повідомив виконуючий обов'язки керівника Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Володимир Шрубковський. За його словами, хода розпочнеться о 12-й годині з Хмельницького майдану Незалежності. Далі колона рушить вулицею Соборною та Прибузькою. Закінчиться хода пам'яті у храмі Христа Царя Всесвіту на проспекті Миру, 55. Хода в нас ще незмінна, вона вже проводиться, вже буде третій рік. 2017 року нас підтримав Львів і Київ. Вирушати ми будемо з 12-ї години після невеличкої молебені від стели по вулиці Соборній вниз. По Прибузькій переходимо на Степана Бандери, піднімаємося до католицького храму, де буде проводитися літургія по загиблим і буде молебень на їхню честь. А також там невеликий буде обід і спілкування з сім'ями загиблими, з учасниками АТО. Взагалі, чому вибрано 3 листопада? Ми всі знаємо, що перший тиждень листопада є незмінним, це є поминальна субота і поминають усіх тих, кого нема з нами. В нашу, вже ж, з нашої сторони ми не можемо собі не дозволити згадати всіх тих, хто є загинувший в нашій Хмельницькій області. Контейнери для збору вживаного одягу та взуття просить встановити в обласному центрі хмельничанин Сергій Бойчук. Відповідне звернення він зареєстрував на сайті єдиної системи місцевих петицій. Чоловік вважає, що таким чином можна розв'язати проблему допомоги безпритульним. Аби петицію розглянула міська рада, вона повинна набрати 500 голосів. Наразі електронне звернення має 12 підписів. Голосування за петицію щодо встановлення контейнерів для збору вживаного одягу та взуття триватиме ще 89 днів. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!